Сполучені Штати робитимуть усе можливе для того, щоб причетні до терактів 11 вересня 2001-го були покарані. А полювання на терористів, які загрожують національній безпеці США, ніколи не припинялися. Про це у 20-ті роковини терактів заявив президент Сполучених Штатів Джо Байден. У відеозверненні він закликав американців об'єднатися заради миру і стабільності в країні, а також нічого не боятися. Однак громадяни оптимізму президента не поділяють. Кажуть, терористична загроза нікуди не зникла. Детальніше про те, що саме лякає американців, у сюжеті Євгена Пилипчука. Нью-Йорк, 11 вересня 2001 року. Захоплений терористами пасажирський літак на повній швидкості врізається у південну вежу Всесвітнього торговельного центру, внаслідок чого в будівлі починається пожежа. Її північна сестра-близнючка уже охоплена вогнем. Інший захоплений літак врізався у неї 17 хвилин тому. Полум'я швидко поширюється, розплавляючи металеві перекриття споруд, і зрештою, менш ніж за годину, обидві вежі по черзі падають, здійнявши хмару пилу та попелу, яка накрила кілька прилеглих кварталів. Терористична атака, внаслідок якої загинуло майже 3 тисячі людей і ще понад 6 тисяч отримали поранення, була організована ісламістським терористичним угрупуванням «Аль-Каїда». 19 представників цієї організації викрали 4 пасажирських літаки. 2 із них вони направили на вежі Всесвітнього торговельного центру, 3-й врізався у західне крило Пентагону, а 4-й упав посеред поля у штаті Пенсильванія. Його планували спрямувати на будівлю Капітолію у Вашингтоні, але пасажири та екіпаж авіалайнера почали чинити опір терористам. Теракт 11 вересня змусив американців об'єднатися перед обличчям спільної небезпеки. У 20-ті роковини терактів президент США Джо Байден закликав громадян бути такими єдиними, як тоді, і нічого не боятися. У перші дні після теракту ми скрізь бачили героїзм та рідкісне відчуття національної єдності. Єдність – це те, що робить нас такими, якими ми є. Вона означає, що ми повинні мати фундаментальну повагу і віру один в одного і в цей народ. Адже ми унікальні. Ми єдина нація, яка побудована на ідеях рівності. А ще в нас є надія, яка дає можливість діяти сміливо, щоби гідно вшанувати тих, кого ми втратили 20 років тому. Попри оптимістичні заяви та заклики президента Байдена, американці все ще бояться терористичної загрози. Мовляв, повністю захиститися від терактів неможливо. За останні 20 років світ не став безпечнішим. Зараз, безумовно, існує інший тип тероризму, який стосується кібератак чи чогось подібного. Але це все одно є. Питання національної безпеки завжди буде проблемою. Стурбованість терористичною загрозою на планеті висловлюють і в ООН. Там кажуть, багато країн зараз не готові протидіяти терактам. Я дуже стурбований проблемою тероризму і тим, що багато країн не готові до боротьби з ним. Нам потрібно бути більш згуртованими і солідарними у цьому питанні. Теракти 11 вересня стали причиною вторгнення американських військових до Афганістану. Саме там переховувалися терористи Аль-Каїди, які організували атаки. Вони перебували під захистом руху «Талібан», що тоді керував країною. Після вторгнення американців до Афганістану таліби були усунуті від правління. Але у серпні цьогоріч вони знову захопили владу в Кабулі. Нині США пильно спостерігають за тим, щоб до Афганістану не повернулася Аль-Каїда. Таліби ж зі свого боку обіцяють зробити все можливе для того, щоб країна ніколи не стала прихистком для терористичних організацій. За це вони просять Захід сприяти їм у відбудові економіки країни та надсилати до Афганістану гуманітарну допомогу. Євген Пилипчук, 5-й канал.